У Сваляві на центральній площі міста відбулося щорічне свято випускників. Цього року урочистості співпали із відзначенням Дня молоді та Днем Конституції України. Випускники кажуть, важко прощатися зі школою, але обіцяють згадувати ці роки як найкращі. Школа, напевно, будуть найкращі роки мого життя. Я за всіми буду сумувати дуже сильно. Всі запам'ятались, всі гарні моменти. Просто, напевно, найщасливіша на даний момент людина і сумно, і радісно. Попереду плани щось зв'язати своє життя з біологією, або вчитель, або медик, допомагати людям. Ну, спогадів є дуже багато, вони різні. Напрочуд, шкільне життя є захоплюючим. Ти навчаєшся, крім того, досягаєш багато успіхів на олімпіадах, в різних куточках цього закладу. Але за це воно дуже багато навчило тебе. Програма святкових заходів була досить насиченою. Виступи аматорських колективів, співи, танці, спортивні заходи. Свято відбувається в декілька локацій. Ми святкуємо День Конституції, святкуємо День випускників, а також День молоді. Було велопробіг і також стрітбол. Дуже така пропагандистська програма щодо здорового образу життя. Дуже всі задоволені, все було дуже прекрасно. Зараз у нас буде святковий концерт з народними артистами, а також будуть виступати випускники нашого міста. Цього року у Свалявській громаді закінчило школу понад 100 учнів з усіх шкіл. Свято випускника в честь Дня молоді. 5 закладів загальної середньої освіти. Це 1, 2, 3, 4 і Дусинський заклад загальної середньої освіти. Всього в нас 101 випускник і 11 класів. Сьогодні на святі присутні. Підготовлені танцювальні номери, виступи, присутні на нашому святі гості, а далі концертна програма за участі відомих зірок. Свято випускників мало на меті благодійну мету. На заході збирали кошти «Татач Марії». Ми подумали, яким чином можна зібрати кошти і долучити до цього всіх жителів громади. Сьогодні ми проводимо благодійний аукціон. Яким чином? Ми зібрали кілька продуктових кошиків, тому що продукти зараз воно завжди актуальні, воно завжди потребується. І будуть продаватися квиточки вартістю від 20 гривень. Всі кошти, які зберуться протягом сьогоднішнього вечора, будуть перераховані на рахунок мами Марії. І ми сподіваємося, що таким самим чином ми піднімемо цю проблему на загал, і кожен житель громади буде долучатися. Вже на сьогоднішній момент було ініціативними громадянами проведено кілька акцій, які спонукали наших громадян до збору коштів. Упродовж вечора була представлена яскрава програма від випускників громади та творчих колективів. Потім концерт за участі закарпатських виконавців. Хедлайнером свята став закарпатський відомий гурт «Марина і компанія», який неабияк запалював публіку вже із перших хвилин виходу на сцену. Знаєш, так приємно, що саме на День молоді мене запросили. Я так люблю мою аудиторію, цю молоду, живу, енергійно. І День молоді зустрічати у Свалявці, це подвійно приємно. Організація чудова, настрій, атмосфера, все просто на позитиві. Закінчився урочистий захід святковою дискотекою у центрі міста.